Знову на волосині від смерті. На одній із водойм Вінниці надзвичайники врятували двох рибалок. На відстані майже 30 метрів від берега чоловіки провалилися під кригу. Світлана Ількова розкаже, як врятувались. Бажання порибалити на кризі ледве не коштувало життя двом вінницьким рибалкам. На одній з водойм Вінниці з-під криги рятувальники витягли чоловіків, які провалилися під час риболовлі. Врятували рибалок завдяки дзвінку до ДСНС перехожого, який побачив, як чоловіки тонуть у крижаній воді. Я теж з рибалки йшов. Проходив, побачив, що один провалився, другий побіг тягнути, його теж провалився. Я поліз за ними, теж провалився. Понімаю, що я не можу нічого зробити, виліз вже. Іван Буйненко намагався допомогти рибалкам, але крига була надто крихка. І без професійної допомоги було не обійтися. Спробували самі попробувати врятувати, провалився під лід і теж відійшли на кладку. Потім колега зустрів по дорозі службу ДСНС, спільно з якими вже ми надавали їм всю допомогу. Крига проломилась близько 30 метрів від берега, тож діставали чоловіків за допомогою спецзасобів. По прибуттю за допомогою спецзасобів та особового складу 5-ї частини було проведено роботи по діставанню з відкритої водойми цих двох рибалок та передано до працівників швидкої медичної допомоги. Двох рибалок віком 69 та 72 років рятували. Їх життю ніщо не загрожує. Рятувальники вкотре нагадують любителям зимової риболовлі про небезпеку на тонкій кризі та просять не нехтувати правилами безпеки. Світлана Ількова, новини за день, телеканал «Віта».